Мерія Одеси хоче взяти ще один великий кредит на півмільярда гривень. За словами директора департаменту фінансів Світлани Бедреги, наразі ця ініціатива узгоджується з Мінфіном. Потім відповідний проєкт рішення винесуть на сесію міськради. Витратити гроші у мерії планують на ремонти і будівництво. Через коронавірусну кризу міський бюджет в першому півріччі поточного року недоотримав 500 мільйонів гривень, які б мали піти в тому числі і на ці потреби. Гроші планують взяти в Альфа-банку строком на 3 роки під 11% річних без застави. Це вже буде четвертий кредит, який бере мерія за часів Геннадія Труханова. Раніше місто взяло 2 мільярдних кредити в Укргазбанку і ще 1 мільярд в Ощадбанку.